Цей законопроект напрацьовувався ще в попередньому скликанні, якраз на базі комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. І ми вже як представники уряду, я як віце-прем'єрка і команда урядового офісу була залучена до його розробки. Тому ми намагалися запропонувати, і зараз ми вже перереєстрували цей законопроект у новому скликанні. Ми трохи його розширили, і ми пропонуємо створення реального уповноваженого центрального органу виконавчої влади, який би відповідав за наближення українського законодавства до законодавства Європейського Союзу, гарантував би нам таке систематизоване на всіх рівнях просування до нашої стратегічної мети як членство в Європейському Союзі, передбачав би збільшення ролі комітету інтеграції України до Європейського Союзу через те, що зараз ми маємо повноваження обов'язково переглядати законопроекти і давати свої висновки до першого читання, а до другого всіма правками, навіть ті законопроекти, які на першому етапі відповідають законодавству Європейського Союзу або праву Європейського Союзу, відповідають угоді про асоціацію. Вже з досвіду ми бачимо, що вони, на жаль, деколи перекручуються ці норми і спричиняють до проблем у взаєминах між Україною і Європейським Союзом. Поза тим, ми пропонуємо змінити деякі регламентні норми, які би унеможливлювали подання і розгляд законопроєктів Верховної Ради, які порушують угоду про асоціацію або право Європейського Союзу, якщо ми дійсно серйозно націлені на інтеграцію до Європейського Союзу. Ну і також ми пропонуємо створити електронну базу взагалі всіх перекладів права Європейського Союзу, на які би всі могли посилатися і могли користуватися при підготовці нових ініціатив. Додаємо вимоги до подання законопроєктів, які мають виходити і з уряду, і від депутатів, якщо вони спрямовані на європейську інтеграцію, то повинні бути додані таблиці відповідності права Європейського Союзу тим чи іншим директивам, чи тим чи іншим регламентам. А власне, у нас є така попередня домовленість уже з колегами з комітету, що ми зробимо на базі нашого комітету таку робочу групу з членів комітету, їх помічників, запросимо до цієї роботи також і представників уряду, якщо в них є така зацікавленість. І протягом, я думаю, 2-3 тижнів, місяця ми допрацюємо цей законопроект і перевнесемо його спільно вже з тим, щоб максимально врахувати усі ті нюанси, які вже ми бачимо в нашій роботі з урядовцями, які ми бачимо у Верховній Раді, щоб унеможливити створення проблем в наших взаєминах з Європейським Союзом.